Тоді людина, якщо вона обирає, робить свій вибір на користь дитини, я не кажу, що це неправильно, це можливо абсолютно правильно, але в цьому випадку тоді то зло, яке ми скоїмо щодо інших тварин, то наше положення на планеті, яке по суті набуває певної зверхності в екосистемі, то воно виявляється невиправданим, оскільки у нас ті самі цілі, навіть з усім нашим інтелектом, усім тим, що нас відрізняє начебто від тварин, насправді ми переслідуємо ті самі цілі, по суті, інстинкт виживання. А значить, у нас немає критерію обстоювати, що ми варті в цьому житті чогось більшого, ніж звичайна тварина, вірус або навіть просто мікроб. І і виявляється, що тоді в нас немає виправдання перед іншими істотами. Якщо ми обираємо дитину, якщо вибираємо шедевр мистецтва, то ми тоді приймаємо, що все ж таки людина здатна створювати щось більше, ніж вона сама. Але як людина може обрати річ замість живої істоти, замість дитини, так? А в даному випадку це теж здається невиправданим. Ми робимо вибір на користь речей, а не на користь життя. Адже дійсно можна сказати, що дитина може стати теж талановитим художником, і після того, як її врятують, можливо, не одразу, а через роки, вона створить якийсь новий шедевр, який буде не менше значущий, ніж та картина, яку загубили, яку спалили в тому домі, не маючи змоги її врятувати, оскільки зробили вибір на користь дитини. І так дитина може себе виправдати, але так само можна сказати, що ніхто не може ручатися за те, що дитина стане талановитою особою. Можливо, вона теж стане тираном, можливо, вона стане злочинцем. Доля людини по-різному проявляє себе, так? І от це теж такий собі парадокс, бо, наприклад, засуджуючи все ж таки минуле німецької нації у Другу світову війну, так от вони теж виходили з того, що вони чимось більш варті, так, ніж інші нації. Да? Звідси дуже небезпечне явище, таке як нацизм, набувало поширення. І врешті-решт, говорячи про такий парадокс, Ганс Йонас каже, що тут нам все так вирішити недостатньо просто. І, ймовірно, звичайно, буде свідомість все ж таки нам підкаже, що врятувати потрібно дитину, а вже речі, то все ж таки речі, якими б шедеврами ми їх не називали. Проте людина не може жити тільки своєю біологією, вона хоче себе, так би мовити, виходити за свої межі, так? Їй недостатньо бути просто організмом. І от саме тому вона створює мистецтво. Проте, дійсно, давайте подивимось на цю ситуацію ширше, не по факту, от як ця проблема формулюється, а ширше, в перспективі. Значить, дійсно, дитина, яку врятувала, вона теж, можливо, через вдячність, після того, як їй розкажуть цю історію, вона покладе все своє життя на те, щоб якось це сприяти теж людському родові. І навіть якщо вона шедевр не створить, можливо, вона якось то іншим боком знадобиться людям, так, і буде їм корисна. Проте, можливо, ці парадокси, вони залишаються парадоксами, тому що проблема сформульована фіктивно, не повною мірою. А саме, вона виходить з факту. В будь-якому парадоксі, який я зараз навів, наводиться лише одномірна ситуація. От є дані, що ми робимо от в наступну мить, так? Який вибір ми робимо. І у нас тільки дві опції. Або так, або інакше. І третього не дано. В реальному житті буває дано і третє, і четверте, і п'яте, і десяте. Якщо уважно подивитися, то можуть вимальовуватися зовсім різні сценарії. Більш того, життя не складається з фактів. З фактів складається наука, з фактів складається історія, наприклад. Вона мусить до них апелювати, інакше тоді це просто гра словами, так? Все ж таки факти – це лише клаптики реальності, це не сама реальність. І якщо візьмемо от якраз не факти, а процеси, перебіги, то тоді у нас отримуються нові відповіді. І дійсно, виходячи з процесів, ми повинні взяти довготривалу перспективу, а не тільки фактичну ситуацію. І ця довготривала перспектива може говорити про те, що таке да, ніщо не заважає врятованій дитині стати кращою. Ніщо не заважає будь-якому, скажімо так, учаснику парадокса, якого малюють в тому чи іншому сценарії, виправдати себе краще, ніж він мав, скажімо так, репутацію до цього. І от якщо ми приймемо, що існують не факти, а процеси, то декотрі парадокси перестають бути парадоксами. Бажаю всім успіхів, до побачення.